сьогодні ми встановили порушення закону про охорону культурної спадщини, що в частині виконання будівельних робіт без дозволу органу охорони культурної спадщини. А саме, найгірше, що нас тут турбує в даній ситуації, роботи виконуються якимись партизанськими методами. Всі наші звернення до ЖРЕПу, до районної ради, до інспекції будконтролю, до всіх інших організацій, які могли би надати пояснення, що тут відбувається, у нас сьогодні немає жодної інформації. Тому вимушені звернутися до громадськості. Підключаємо сьогодні всі структури міської ради задля того, щоб навести лад і убезпечити цю будівлю від якихось можливих руйнувань. Довгий час тут велика кількість кразів вивозить ґрунт з-під цього будинку. Сьогодні заливається якийсь бетон. Фактично виконуються будівельні роботи і жоден із працівників, які тут ми зафіксували на цій будівельному майданчику, не бере відповідальності за те, що тут відбувається, які види робіт тут відбуваються, і хто бере на себе відповідальність за ці роботи. Будівля є пам'ятка архітектури місцевого значення, тому відношення до неї має бути особливо обережне, тим більше, що всі будівлі вже мають більше 100 років по віку, всі конструкції сьогодні зношені. І починати будь-які роботи без технічного і наукового супроводу сьогодні категорично заборонено. Тому мусимо зупинити ці роботи, які сьогодні тут відбуваються. Вже зафіксовано влаштування часткового розкриття тротуару. Там все-таки власник планує влаштувати вхід за рахунок тротуару. Такі речі у нас сьогодні також заборонені. Тому мусимо вжити всіх необхідних заходів, щоб ці роботи привести у легітимне русло згідно чинного законодавства. Що там має бути, сьогодні ніхто не може дати нам відповідь, немає власника. Представники якоїсь будівельної організації сьогодні просто уникають від контакту, від якихось інформування представників служб. Тому змушені сьогодні піднімати всіх на ноги, щоб, в принципі, убезпечити, кажуть, цю будівлю від руйнування. Я повторююся, тому що ніхто не знає, що там має бути і які роботи виконуються. Хто бере на себе відповідальність за ці дії, які там сьогодні починаються. Що стосується ситуації взагалі, колеги, ну це яскравий приклад того, як не можна жити в нашому місті. Я не знаю, пояснюється це тим, що власник цього приміщення нібито проживає на теренах області, а не в місті. Но виконання таких робіт без документів призводить до трагедії. Таку трагедію ми мали на вулиці Кобилянської, коли загинули люди. І з свого боку влада зробить все, щоб це не повторювалося, не продовжувалося, винні були покарані. І це стосується, я хотів би одразу попередити всіх підприємців, мешканців міста, які проводять якісь ремонтні, реконструкційні роботи, добудови. У нас є правила, є закони, є норми, якими треба користуватися, на які треба зважати. Якщо не зважати на ці правила, ми робимо життя некомфортним і собі, і несемо небезпеку оточуючим. Тому, ще раз повторюсь, винні будуть покарані без образ, як то кажуть. Тут проблема в тому, що виконуються будівельні роботи без жодних узгоджень, дозволів. Тобто теоретично я можу там взяти сьогодні ввечері тачку, лопату і почати тут дубати яму. І якби раніше це проходило. Зараз ми хочемо, щоб якось щоб правила почали працювати. От і треба просто узгодити, от знаходять власника, який замовив ці роботи, і будуть з ним виясняти, чому він без дозволу це робить. Це є зона історичного ареалу, буферна зона навколо ЮНЕСКО. От відділ нічого не знав про ці роботи, тобто з ними це не узгодили. Можливо, з кимось ще узгоджували, це краще Олени Дмитрівни, яка консультується з департаментом містобудівного комплексу, вона це може краще. Наша задача просто підтримати, залучити громадськість, щоб це не пройшло повз увагу. Thank you.
Пан Стоянко. Пан Стоянко.